Вітаю всіх, хто зараз з нами. Знову новини у файному ранку. Сьогодні на вулиці Підгородня, 48 у Тернополі не буде електропостачання з 9 до 13 години. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Більше тонни водоростей витягнули із водойми у гідропарку Топільче в Тернополі працівники водного господарства області. Про це повідомив завідувач парку Топільче Юрій Бойко. За його словами, очистку води у парку розпочали в п'ятницю. Це роблять вперше за останні 30 років. З бюджету тернопільської громади для цього виділили 1 мільйон 302 тисячі гривень. Як чистять воду, бачила Світлана Лазорик. З 8-ї години троє працівників регіонального офісу водних ресурсів області в парку Топільче чистять водойму навколо Козацького острова. Беру борону на лодку, пливу на середину, шукаю, де є багато водоростів, закидаю борону і хлопці тягнуть водоростю до берега. Іначе їх немає як витягнути, а земснаряд воно забиває. Далі за допомогою земснаряду робітники будуть викачувати на мул. Ми взяли на водгоспі, вулиця Чехова. Він працює, ну як, має ті двигуни, тягуни, і вони через шланги ті викидають просто продовження шланги в будь-яку територію. 1,50 – 1,70 – то буде достатня глибина озерця. Аналіз мулу на вміст шкідливих речовин робити не будуть, повідомив директор комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернополя Микола Лесів. За його словами, їх вивозитимуть за межі парку. Куди саме, не уточнив. Еколог, доктор географічних наук Любомир Царик розповів, що складати мул на території парку навіть тимчасово не бажано. Особливість на мулів така, що в них зосереджуються найбільше забруднюючі речовини. Концентрується. Тобто вода як передаточний такий інструмент. В воду попали забруднюючі речовини, і вони акумулюються або в намулах осідають на поверхню днища, або вони асимілюються якимось чином рослинками. І тоді з відмерлими рештками теж осідають на дно. Якщо він буде складуватися і знаходитися ось тут на місці виїмки, так, на берегах цього ставку, то він, звичайно, буде фонити, тому що в нього концентрація різноманітних, навіть важких металів, інших речовин є доволі високою. Юрій Бойко каже, що на цій водоймі роботи триватимуть ще 4 місяці. Далі чиститимуть 6 водних каналів в парку Топільче. Там ті в нас, ну як сказати, не особо заростають. Там є така ще одна там біля цього, ну, але вона так поверхнево тільки вкрилася тою ряскою. То, а там ті більш-менш в такому нормальному стані. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Рішення про очищення каналів і штучних водойм в парку було прийнято 23 липня на виробничій нараді в Тернопільській міській раді, на якій обговорювали очищення водних каналів. Про це повідомив директор комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку Тернополя Микола Лесів. За його словами, водойми в парку не очищувалися більше 30 років. Сьогодні у Кременці другий день літнього чемпіонату України із санного спорту на санкороликах серед дорослих, повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. За його словами, сьогодні у програмі о 10-й годині розпочнуться тренувальні заїзди чоловіків, а о 12-й годині тренуватимуться жінки. Офіційні заїзди та відкриття змагань 8 серпня. За добу у Тернополі народилося 17 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 10 немовлят, 7 хлопчиків і 3 дівчинки. Про це повідомила медсестра Ірина Мушинська. І у перинатальному центрі матері дитини, що у центрі міста народилося 6 хлопчиків, повідомила акушер Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами о 8:30.